У зоні АТО доба минула без втрат, але поранених шестеро. У штабі нарахували майже півсотні ворожих провокацій. Кожен п'ятий обстріл із мінометів 120-го калібру. Найбільше гриміло на узбережжі Азовського моря. Там окупаційне військо зосереджене на ділянці фронту Чермалик-Широкине. Удвічі менше порівняно з днем минулим зафіксовано обстрілів на Донецькому напрямку. Утім, саме там поранено воїнів. Противник, зокрема, не дає спокою оборонцям Авдіївки та Світлодарської дуги. Противник порушував режим тиші лише в двох районах. Це Луганське на Світлодарській дузі та ділянка фронту Кам'янка-Авдіївка. Ворог неодноразово застосовував міномети з такою ж інтенсивністю, що і на Луганському напрямку. Водночас варто зазначити, що окупанти проявляли активність здебільшого в світлу пору доби. Водночас і ввечері дещо зросла інтенсивність обстрілів, і це змусило українські війська відкривати вогонь у відповідь.